Відверто про воду та її якість. У Кропивницькому відбулась інформаційна екоплатформа, присвячена стану водних ресурсів на території Кіровоградської області. Участь у з'їзді взяли екологи, медики, біологи та влада. А сам захід приурочили до Всесвітнього дня води. Учасники підняли питання раціонального використання водних об'єктів на Кіровоградщині. Крім того, обговорили методи дослідження води в громадах та шляхи її зараження інфекційними хворобами і паразитами, а також проаналізували інструменти, за допомогою яких можна підвищити якість питної води в регіоні. Доповідачі констатують, стан води в області та Україні загалом поступово погіршується. Зумовлено це кліматичними змінами та бойовими діями. Особливо гостро на Кіровоградщині сьогодні стоїть проблема очищення водойм та перевищення вмісту нітратів у колодязній воді. Війна впливає на стан водних ресурсів, тому що рушаться споруди, гідротехнічні споруди, каналізаційні споруди, транспортні засоби. Все це потрапляє в водні об'єкти, забруднює воду і призводить до погіршення її якості і до втрати можливості в окремих районах безпечної питної води.